Квіти до пам'ятників борцям за батьківщину. Землі зійдуть, та на просторах наших українських стяг миру аж до сонця піднесуть. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Не хочемо війни страшної. Всі просять люди звідусіль. Не треба люті нам чужої. Хай в Україні буде мир. Та поки що це тільки наші прагнення. Війна продовжується. Тож зараз ми хочемо щиро привітати на святі тих, хто, забувши про страх і біль, про небезпеку загинути кожної секунди, встали на боротьбу з ворогом і чесно виконали обов'язок чоловіка захищати рідну землю. Для проведення вручення відзнак учасникам АТО запрошуємо на сцену військового комісара Миронівського районного військового комісаріату підполковника Леоніда Арсентійовича Кислевка. За особисту мужність, виявлену під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та з нагоди 25-ї річниці Дня Незалежності України, нагрудні знаки «Захисник рідної землі» з щирою вдячністю і святковими вітаннями вручаються учасникам АТО. Бабичу Дмитру В'ячеславовичу, місто Миронівка. Боровику Едуарду Васильовичу, місто Миронівка. Галичу Олександру Павловичу, село Зеленьке. Павлу Івановичу, село Маслівка. Гулевичу Руслану Анатолійовичу, село Центральне. Сіяненку Віктору Михайловичу, місто Миронівка. Ожувенку Олегу Миколайовичу, місто Миронівка. Тишкевичу Олексію Антоновичу, місто Миронівка. Харченку Анатолію Вікторовичу, місто Миронівка. Кляру Олександру Івановичу, село Тасава. Не
згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, до сонця й добра. Лише Україна, лише батьківщина всіх нас приведе до святої мети. України залежить від людей достойних і небайдужих, які кожен на своєму місці сумлінно працюють, гідно живуть і тим самим дбають про становлення, добробут нашої землі. Саме такі кращі люди Миронівщини отримають поздоровлення з нагоди 25-ї річниці Незалежності України протягом нашого свята. Розпочати ж цю хорошу справу просимо голову Миронівської районної державної адміністрації Ігоря Івановича Черногода та заступника голови районної ради Ігоря Анатолійовича Коваленка. Річка витікає з джерела, дерево від кореня могутнє, з краплі материнського тепла наше починається майбутнє. Нагрудні знаки 25 років незалежності, щире захоплення, до землю клін просимо прийняти багатодітних матерів.
Евеліну Михайлівну Панченко з Грушева, матір трьох дітей. Син несе зараз службу у зоні АТО. Матір чотирьох діток. За сумлінну працю, вагомий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток Миронівського району та з нагоди 25-ї річниці Незалежності України подякую та годинниками від голови районної державної адміністрації відзначаються Васильчук Оксана Володимирівна, працівник приватного підприємства «Коритищенське». Завідуюча Юхнівським дитячим садочком «Берізка». Колісник Валентина Григорівна, заступник голови громадського об'єднання «Миронівська організація ветеранів Чорнобиля». Учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, охоронник приватного акціонерного товариства «Миронівський ЗВКК». Мамро Віталій Іванович, працівник благоустрою села Потік. Свитка Людмила Миколаївна, працівник ФАПу села Великий Букрин. Охріменко Катерина Григорівна, бухгалтер дошкільного навчального закладу «Веселка», село Пустовіти. Василь Віталійович, землевпорядник села Ємчиха. За сумлінну працю, вагомий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток Миронівського району, святкові вітання і нагрудний знак 25 років незалежності приймають Іщенко Олена Йосипівна, директор комунального закладу Шатрівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Вихователь дошкільного навчального закладу «Колосочок» села Карапишів. Одинока Олена Миколаївна, вчитель початкових класів комунального закладу Миронівської загальноосвітньої школи 1-3 ступнів. Анатолійович,
завідувач відділу насінництва Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Гніденко Микола Миколайович, директор стомгосподар село Козин. Голова правління ПАТ Миронівське. Петрів, села Кип'ячка. Дякуємо вам, шановні, за вашу працю, за відданість. Зі святом вас ще раз! Шановні друзі, щойно серед інших ми привітали кращих працівників сільського господарства району. А хлібороби Миронівщини до ювілейного Дня Незалежності вітають усіх вас, шановні краяни, величними святковими миронівськими короваями. Приймай, народе, щедрість наших днів. У цьому добрім хлібі України, землі моєї рідної барвини і серця вільний тихоплинний спів. А з хлібом, як говорить мудрий наш український народ, і хата тепла, і пісня миліша, і танець до снаги. В українського народу є свої святині. Перед ними ми схиляємо голови і нині. Ці святині були з нами роками, віками. Україна славилась завжди козаками. З козаками Україна житиме віки. Доки буде Україна, будуть козаки. Ми зрад, а на першому рідому
Thank you.